Ось там ще класика і нестандарт. В нашому закладі проходить у нас виставка, присвячена Всесвітньому дню землі. 22 квітня вся країна святкує Всесвітній день землі. На виставці представлені вироби з тваринної сировини, як можна їх застосувати в побуті. А також основною вимогою було до конкурсу учні, вихованці шкіл, учні шкіл мали представити макети озеленення зони відпочинку, які можна використати для озеленення нашого міста.